Київський привид перейшов із оборони України у наступ на окупантів. Відповідне відео опублікували на фейсбук-сторінці Сухопутних військ Збройних сил України 3 березня. Зазначимо, привид Києва вже став легендою, адже у перші 30 годин вторгнення РФ збив 6 літаків окупантів. 1 березня у одному із повітряних боїв його було збито. Однак, приземлившись на землю, пілот повернувся на базу, отримав новий літак та на ньому збив 21-й ворожий літак.